Дай Боже вам любові і тепла, добра в сім'ї і затишку у селі, щоб щастя, світла музика текла, в різдвяні свята щедрі і веселі. Христос рождається! Славім Його! Різдво в дорозі, Новий рік і Маланка. Чекаємо вас в нашій клініці красоти і здоров'я, щоб ви чарівно виглядали і почувалися щасливими і здоровими ці святкові дні. Чекаємо вас. Щедрі, щедрі, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стало собі щебетати, господаря кликати. Щедрі, щедрі, щедрівочка. Зараз Уляна Глинчак розповість про українську щедрівку та її походження. Щедрівка – це величальна обрядова пісня, яку співають після Різдва на Святого Василія, Маланку, до Йордану. Хлопці та дівчата приходять до господарів, щоб побажати їм усяких гараздів на наступний рік. Але зміст щедрівок не обмежується лише цими побажаннями. Є щедрівки на біблійні теми, є щедрівки, в яких описується княжий побут, краса українських міст, хоробрість українських лицарів. Улядки і щедрівки є обрядовими піснями і належать до найдавнішого шару українського фольклору. В них відображений світогляд прадавніх українців, їхні вірування, уявлення про всесвіт і космос, а також про їхнє довкілля. Колядки і щедрівки були сакральними текстами і більше нагадували молитви і релігійні твори, аніж власне побутові обрядові пісні. І в цьому плані слід наголосити на тому, що саме в колядках і щедрівках побут представлений опосередковано. Якщо йшлося про якісь реалії, ніби того життя, в якому люди перебували на той час, то це були тільки синоніми космогонічного плану. Як, наприклад, господар у хаті – це було сонце, дружина його – це місяць, діти господаря – це зірки. Мама ходила, пір'я згубила. Щедрий святий вечір Божий. Колядники приходили до господарів один раз на рік, в день зимового сонцестояння. Від їхнього приходу і виконаних ними обрядів залежав добробут і життя родини на цілий наступний рік. Обряді символічно відображався культ родових покійників. Коли приходили колядники, щедрувальники до хати, серед них були люди, в обличчя яких було вимощене сажею або покрите різдвяними масками, як символ перебування в потойбічному світі. Хоча колядки та щедрівки споріднені між собою, їх мелодії значно відрізняються. Коли колядки звучать так урочисто, піднесено, мелодія щедрівок досить ніжна і делікатна. Мелодії щедрівок переважно є дуже прості. Вони виконуються на протязі 4-8 тактів. І це є так зване оспівування тоніки і основних тонів мажорної або мінорної тональності, в залежності, в якій вони написані. Щедрівки переважно мають заспів і приспів. Заспів буде досить простий, і приспів повторюється, переплітаючись. Хочеться зауважити, що
Доволі прості мелодії можна інтерпретувати по-різному. Один з найяскравіших прикладів щедрівки – це є популярна щедрівка «Щедрик» Миколи Леонтовича. В цілому світі вона виконується як «Carol of the Bells». І ця щедрівка інтерпретується доволі по-різному. І інструментальні щедрівки, інструментальна мелодія виконується. І різні оркестри виконують, навіть є виконання рок-оркестра, яка виконує щедрівку, і вона звучить дуже урочисто. І традиційна мелодія перетворюється в велику пафосну феєрію. Щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, став у собі щебетати, господаря кликати. Найголовнішим символом, найголовнішим образом колядок і щедрівок є світове дерево, як ознака Всесвіту, як символ світобудови, як собі її уявляли давні українці. З нагоди Різдваних свят Roots & Images бажає всім клієнтам в Торонто і цілій Канаді успіхів, щастя, здоров'я і смачної вечері. Христос рождається! Славімо Його!